Спортсмен із Запоріжжя Олексій Яршов виборов золото Кубка Європи з дзюдо. Змагання відбувалися з 18 по 19 березня в Ризі. Олексію Яршову 21. З них 15 років він займається дзюдо. Я прийшов з дитинства, понравилося, от займаюся до сих пор. На Кубку Європи Олексій боровся у ваговій категорії до 100 кілограмів та тричі здолав суперників. Перше було зі словаком, такий, скажіть, не дуже сильний був, починаючий. Друге боровся я з Великобританії, такий крепкий парень. И третий голландец, он такой тоже был, более у него уже там опыт, я смотрел, более он опытный, там уже ездил по соревнованиям. Ну, он с захватами подходил мне, то, что он делал, мне было удобно, как бы свой стиль под его подстроить. И вот так сложилось, все получилось. Там соперники как бы, ну, были сильные, но я оказался как бы сильней. Приятно, что выиграл, первое место занял. Загалом у змаганнях взяли участь 200 дзюдоїстів з 24 країн. Аби отримати першість, Олексій Яршов каже, тренувався 2-3 рази на день. Ми приділяємо увагу всьому і фізичній підготовці, і технічній. По утрам там займаємося на фізичну підготовку, по вечорам техніка, там, кімоно, отрабатуємо прийоми, броски, боремося. Це один з етапів ці змагання. Тобто ж він з'їздив до цього ще Польщу, Варшаву програв, на жаль. Там пробув 4 дні міжнародний збір, приїхав сюди, недільку потренувався і поїхав в Ригу на цей Кубок Європи. Олексій каже, має власний рецепт перемоги. Нужна самодисципліна, самоконтроль, как бы не нарушати режим, там, правильно питатися, тренуватися тренера, слухати, все виконувати там, його установи. Все буде добре, все вийде. Надалі Олексій Яршов планує взяти участь у Кубку Європи в Хорватії. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.